Протилежності. День-ніч. Радість-смуток. Чорне-біле. Воно у суперечці і в гармонії. Так є, так світ збудований. Але воно разом з тим має поєднання між собою у форматі непомітності, межі, отого торця. Така велика площа. А ми бачили тільки торець. От хто що хоче бачити, той і відповідно про це мовить. Коли я візьму оцей аркушик, і ви на ньому побачите чорну крапку, то скажете, то нічого, це випадково. А другий скаже, ні, крапка, це щось значить. Крапка викликала вашу думку. Адже велике полотно, біле, ніхто не побачив, а крапку побачили. От часом маленька чорна крапка в біографії затирає все біле, світле, достойне, що несе в собі людина. Кожен з нас несе добро, зло, кожен з нас несе радість, втіху, в кожному з нас є Воскресіння і Різдво. О, Різдво! Різдво? Сьогодні ми записуємо програму в День Різдва. Вселенський День Різдва. І в той же час разом з Месією, разом з Ісусом, Спасителем нашим, народилися два учні. Два учні, які супроводжували його все життя. Петро і Юда. Адже це теж дві протилежності. Коли ми говоримо про людину або прагнемо пізнати її, ми часом бачимо тільки світле, або часом бачимо тільки темне. Ми дуже рідко відкриваємо істину. Знаєте, є такий вислів, мені він дуже імпонує. Розпинають тих, хто несе правду. Посивів час. І кроки глушать крики. Петро був запальним, а Юда тихим. Довкіл облич румовище безлике. Петро був запальним. А Юда вихід шукав і шукає. Вигоду і плату він не повісився. Він тут, помежи нами. Аби в тобі надію розіп'яти, аб мою віру заслонили плями. Він тут, оглянься, чуєш, бачиш, знову розбійника Вараву нарід хоче. Посивів час і посріблену підкову над сонним садом звісив хтось пророче. Суперечка протилежностей. Воно часом зводить до того, що ми, аби пізнати людину, повинні все перевернути наново, як цей листочок. Перевернути, перекинути, перемістити, знайти вихід, відшукати його. І постане зовсім інше. Та людина стане іншою. Моя рука на темному світла, на світлому темна. Моя доля. Хто я? Юда? Петро? Торець? Крапка? А хто ви? Ми часом про людину судимо, не знаючи її. Абсолютно не знаючи. Взагалі не знаючи, хто він такий. От на чувані. Хтось комусь колись казав, або десь якось в якомусь підручнику, який вчитель. А людина може бути зовсім іншою. Сьогодні
розмова піде про таку людину. Суперечну легенду України. І разом з тим людину, яка викохувала, виношувала мрію. Мрію її життя, яка постала нині в різнообразі, але постала. Коли ми говоримо про потребу пізнати людини, я хочу, щоб ви мені допомогли. От будьте уважні. І прийде час, коли один скаже: «Слава Україні!» А мільйони відгукнуться: «Героям слава!» Людина, яка прорекла ці слова, на нинішній час мала би бути взірцем. Але її досі бояться. Коли я мовив ці слова, я відчував, як в серці вашому вони відгукнулися. Коли б внучка прибігла додому з піснею, з сонцем, і заспівала: «Батько наш бандера, Україна мати!» А я її питаю: «А про кого ця пісня?» В іспанській мові бандера перекладається як прапор, звитяга, знамено, поклик. А Ізраїль виношує нам ноту протесту. А москаль війська свої запускає. Бандеровці здесь розпинають тих, кого бояться. Сучасні наші державні діячі не вельми впевнено, або я би сказав відкрито, ставляться до цієї постаті. Вони й досі кажуть, що це може привести до розколу. Куди не глянь? Героям слава! До розколу! Слава Україні! До розколу! Невже ж вони не чують? Невже ж оглухли? Чи не прозріли ще досі? Ми різні, ми надзвичайно різні. Навіть протилежні в багатьох питаннях, тому що для нас воля – це є істина, це є наша сутність, а для них – насильство, сила влади, влада сили. Але щоб говорити про Бандеру вповні, потрібно війти в епоху того часу, в той простір, в ті проблеми, у яких він жив. Оці побачити зміни кольорів. Коли ми говоримо про Україну того часу, коли проживав Степан Бандера, це була бездержавна згромадженість людей. Сотні і сотні літ люди шукали своє обрамлення державне і не отримували його. Ота бездержавність, оте поневолення – це було як карма, як кара. Історія взагалі – це вчителька, яка потребує постійного аналізу. Якщо цього не робити, вступає в силу географія. Розділ, поділ, викраювання. На могилі Степана Бандери білий кам'яний хрест. Він досі несе хреста. Його бояться досі. Він возводить цей хрест білий, не чорний. Білий хрест чистоти віри, мрій. В ту пору бездержавності появилася тріщина надій. Це
той злам, з якого пішов потік сподівання. І повинна бути людина викликана десь з роду свого, з життя свого, з обставин, яка візьме отого Христа і підніме на плечах своїх, на раменах своїх. Я говорю про витоки. Для кожної людини витоком найголовнішим є родина. Батько, мати. Батько Степана Бандери Андрій, отець Андрій, греко-католицький священник, який, коли почалися визвольні змагання за створення Західноукраїнської Народної Республіки, коли створилася Українська Галицька армія, він пішов в бій, а потім став капеланом. Його поляки прагнули знищити як людину фізично. Але його знищили більшовики. В 41-му році, 10 липня, він був розстріляний. Мама Мирослава, теж з родини священників, це Лодзінського родина. І вони вдвох подарували 8 дітей. Світові подарували 8 дітей. Доктор політекономії Олександр, філософський факультет закінчив Василь, обидва свідомі, освічені і вбиті в таборі Аушвіц. Богдан провадив політику ОУН на Херсонщині, на Миколаївщині, на сході України. Степан і сестри Марта Марія, Володимира, Оксана. Їх трьох вислали. Вислали в Сибір, Красноярський край, на лісоповали. Мирося, наймолодша, вона померла в рік разом з мамою. Мамі було 31 рік. Молода жінка. В 10-річному віці, коли поляки пішли наступом на Франківщину, вони виїхали були до Ягільниці біля Чорткова, недалеко, село таке. Там проживали. А потім повернувся Степанко і в Стрію поступив в українську гімназію. Поступив в українську гімназію і відкрив себе. Відкрив собі себе. У нього був унікальний організаторський дар. Він міг провадити свої ідеї так доступно, що кожен повірив. Не тільки повірив, а прагнув йти за ним. В нього проявилися риси лідера. І разом з тим в нього появилася ідея. Українство виплекується великою любов'ю і знанням. І ті знання треба подати, подарувати, відкрити, внести. І найголовніше – в юному віці. Будучи сам школярем, він школярами проводив оті просвітні уроки. Але новою віхою стало навчання в Львові. Головну мету, яку він побачив, це вироблення стратегії і тактики побудови незалежної держави. В 24 роки він стає провідником. Провідником організації українських націоналістів. 32-33 рік для Західної країни був надто складним. Та і на Сході проблема була. На Заході це пацифікація. Поляки прийняли місію і потребу, або з їх боку трошки заспокоїти, примусити до миру
до умиротворення українців. Умиротворення сьогодні проводить Росія. Так вони вважають. Умиротворення вони проводили в Абхазії, в Грузії, тепер в Україні. Пацифікація принесла на землі Західної України багато випробувань і багато нищень. Були знищені просвіти, читальні просвіт, було знищено багато організацій, жіночих товариств, знищено надбання, книги спалено, портрети з насміхом топтали Шевченка, людей принижували ставати на коліна і визнавати себе хлопами. І я от, пригадую село Денисів, така письменниця дитяча, Іванна Блашкевич, вона стала калікою на все життя через саме оті пацифікаційні випробування. А на Сході Голодомор. Страшний Голодомор. Щоби постати і викликати в людей оте розуміння, що це хочуть знищити нашу націю, Степан Бандера випробовує інше крило, радикальне крило протесту. Радикальне проявлялося в тому, що були використані радикальні дії. А для цього потрібно було здійснити якусь подію. От зараз ми живемо в епоху, коли десь там бавовна вибухає, ще інші моменти. А в той момент теж повинен бути вибух. І ці вибухи сталися. Відбулися два вбивства, два атентати, два знищення. Один – це був секретар консульства СССР у Львові Олексій Майлов, а друге – це Броніслав Перацький, міністр внутрішніх справ. Коли перший якраз був ніби як та помста за Голодомор, то другий за пацифікацію. За день до вбивства Броніслава Перацького Степан Бандера був арештований. Просто агенти внутрішні виявили місце, де виготовлялась вибухівка. А потім по слідах знайшли, кому належало це місце. Це був 34-й рік. 35-й, 36-й – це два роки аналізу судів із вироком смертна кара через повішення. До 39-го року Степан Бандера перебував у в'язниці. У 39-му році, після підписання пакту Молотов-Риббентроп, коли Польща була вже роздроблена, розділена, коли поляки почали втікати, війська заставляти свої позиції, те ж саме охоронці тюрем повтікали, в'язні вийшли на волю, Степан Бандера поїхав до Львова. Поїхав з думкою про те, що потрібно внести певну реорганізаційну зміну у діяльність організації українських націоналістів. Тим паче в Роттердамі був вбитий голова ОУН Євген Коновалець. До управління прийшов Андрій Мельник. Людина з дещо поміркованими або такими вичікувальними позиціями, з тактикою умиротворення свого боку, теоретично спокійним шляхом здобути незалежність. Звичайно, така боротьба нічого б не дала, і це прекрасно розумів Степан Бандера. Степан Бандера використав один цікавий момент. Знаючи про те, що німецькі війська рано чи пізно рушать на територію Радянського Союзу, треба було використати ту хвилю, коли одних вже немає, а других ще немає. І ота хвиля була вміло використана. Вона вміло була використана 30 червня 41-го року, коли радянські війська звільнили Львів, а німецькі ще не прийшли. В той момент на балкон товариства «Просвіта» виходить
наш земляк Ярослав Стечко і починає проголошувати акт про відновлення незалежності української держави. Перед тим було створено цілий пакет документів, як організовувати владу, як організовувати економічні питання, політичні, освітні. Все це було настільки детально розроблено, що німці, прийшовши, були шоковані. Вони прийшли, а виявляється, тут же українська держава. Українська відновлена держава, про що не було жодної розмови. І було зразу арештовано керівництво. Арештовано всіх, хто провадив, організовував цей акт проголошення. Це був драматичний момент. Драматичний момент, тому що світло надії спалахнуло, але воно було подавлене. Українці, які зустрічали німецькі війська, вони теж сподівалися, так як і в 39-му році, коли зустрічали радянські, сподівалися, що це прийде хвиля визволення України. А це прийшла нова хвиля поневолення. На зміну червоним прийшли коричневі. Кольори мінялися. Степан Бандера знову у в'язниці. Вже спочатку домашній арест в Кракові, потім Берлін. І в результаті він опиняється в тій в'язниці на довгий час, хоча не припиняє абсолютно своєї боротьби ідеологічної. Він її провадить через різні способи. Наприклад, з дружиною вони ведуть момент комунікації таким чином, що коли Степан Бандера подає свій одяг для дружини, для того, щоб вона попрала там і так далі, в комірець зашиває інформацію. Вона, пересилаючи зворотньо чистий одяг, передає з новою відповіддю чи доповненнями. Комірець, який послужив зв'язковою ланкою. Степан Бандера багато провадить роботи по вдосконаленню організації українських націоналістів, хоча він особливо не втручається у діяльність Української повстанської армії. Тому що Роман Шухевич роботу свою провадив блискуче. Одначе, і є завжди моменти проблематичні. Проблематичні появлялися в тому, що радянські агенти шукали шляху доступу до Степана Бандери. Вони шукали, де він, тому що інформація поступала, значить, він десь є. А Степан Бандера жив під прізвищем Штефан Попель в Мюнхені. І коли почалися певні проблемні моменти в самій організації українських націоналістів, це вже 50-ті роки, Степан Бандера, щоб не ускладнювати ситуацію, вирішив звільнити місце голови проводу. Це добровільне його рішення, одначе всі керівники прийшли до думки, що таке рішення є поспішним. Воно зайвим навіть, шкідливим. І в результаті він повернувся на цю посаду, на цей пост. Він повернувся до цього Христа. Христа. В передчутті неминучого Степан Бандера навіть говорив, що я вирок смерті приймаю. Його діти навіть не знали, хто він для України. Він уникав охорони, він писав публікації різні, узагальнення, роздуми, давав інтерв'ю чисельні, під псевдо, під потаємно. І 15 жовтня 59-го року в Мюнхені сталася подія, яка зупинила життя Степана Бандери. Він пішов купляти
яблука для дітей. Повертався додому, в під'їзді його чекав чоловік. Це був Богдан Сташинський, агент КДБ, який з спеціально створеного пістолета вистрілив в обличчя цяністим калієм. І провідник ОУН вже призупинив свій шлях і виношування ідей. Вбивцю знайшли, арештували, посадили в тюрму на 8 років. 6 він відбув, а потім зник невідомо напрямку. 20 жовтня 59-го року Степана Бандеру поховали в Мюнхені. До речі, в Ютубі можете пошукати і знайти заснимкований фільм документальний про похорон Степана Бандери. Його труну засипали землею з України, окропили водою з Чорного моря і поклали 250 вінків. Смерть перейшла в безсмертя. Його досі бояться, досі оскверняють могилу і досі читають його думки, розпинають тих, кого бояться.